Умані напередодні найказковішої пори року відбулось яскраве і незабутнє свято танцю, яке влаштували вихованці і педагоги хореографічної студії Good Dance Family. Майже сотня танцюристів, які півроку старанно працювали на заняттях, влаштували феєрію танцю і феєрверк емоцій. Керівник колективу Good Dance Family Ірина Гуд зазначає, що це дуже хвилююча для неї мить. Ми засновані дуже давно, нам уже майже 3 роки, але ми були під іншою назвою. Сьогодні ми звітуємо півроку нашого танцювального колектива. У нас звітний концерт, ми дуже раді, ми щасливі. Нас дуже багато, нас майже 70 чоловік, які займаються від малесенького до самого дорослого. Самі малесенькі нашій дитині 2,5 роки. Вітаємо вас, запрошуємо до нас на студію на наші тренування. Пані Таїсія прийшла подивитись звітний концерт колективу Good Dance Family, адже виступатиме і її донька Олександра. Загалом свою доню вона віддала на уроки хореографії із 2,5 років і дуже задоволена, що їхню малечу навчає саме Ірина Ігорівна. Для мене дуже важливо, що моя дитина ходить на танці. Іменно в Good Dance Family. У нас дуже хороший хореограф, вона дуже вболіває за своїх діток, переживає за них, вона їх дуже гарно тренує і вчить танців, вкладаючи в них свою душу. Близько години вихованці Good Dance Family дарували глядачам свій талант, за що були нагороджені щирими оплесками і радісними посмішками найкращого у світі журі – своїх батьків та педагогів.